14 в Україні. Про найважливіші події першої половини вівторка у викладі журналістів СТН. Мене звати Олександра Роздорожна. Добрий день. Двоє українських військових отримали поранення внаслідок бойових дій на Донбасі. Загалом минулої доби у штабі АТО зафіксували 14 ворожих обстрілів. Найзапекліше протистояння тривало поблизу Авдіївської промзони. Там бойовики двічі відкривали вогонь з різних видів гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. І вже з опівночі окупанти з міномету калібру 120 мм обстріляли наші позиції поблизу Новотошківського. Аби дати гідну відсіч противнику, українські військові відкривали вогонь у відповідь. Близько 23-ї години російські окупанти випустили 7 мін калібру 82 мм неподалік Пісків, а з озброєння БМП відкривали вогонь біля Зайцевого на Приморському напрямку. Найманці застосовували 82-мм міномет і великокаліберний кулемет на підступах до Широкіного. На Луганському напрямку єдиний обстріл наших позицій за добу зафіксований поблизу Новотошківського близько 23-ї години. На російсько-білоруських навчаннях «Захід-2017» вертоліт дав залп по глядачах. Це сталося на полігоні Луцький під Петербургом. Згоріли щонайменше два автомобілі, двоє людей тяжко травмовані. Нагадаю, спільні стратегічні навчання Збройних сил Білорусі та Росії триватимуть до 20 вересня. На цей час кордони з Білорусі контролює українська авіація. Екіпажі авіаескадрили вже обстежили більш як 1000 кілометрів державного кордону. Сьогодні Верховна Рада має продовжити розгляд судової та пенсійної реформи. Планують дійти нардепи і до законопроєктів щодо реформування медицини. У ці хвилини за роботою народних обранців стежить наша журналістка Наталія Білогурова. Вона з нами на прямому зв'язку. Наталю, вітаю. Що сьогодні на порядку денному та які законопроєкти вже розглянули? Вітаю, Олександро. З самого ранку в парламенті розглядають правки до судової реформи. Їх більше 4000. На жаль, не всі депутати проявляють зацікавленість до цього питання, адже з 300 зареєстрованих в залі трохи більше 100. Тож, що хочуть змінити у реформі? Перш за все, хочуть змінити судові збори, які з прийняттям реформи збільшаться майже вдвічі. Також не подобається те, що за новою реформою позивач має сплатити не лише судовий збір, а й адвоката відповідача. І при цьому відповідач сам обирає, якого адвоката найняти і скільки йому платити. Тож депутати побоюються, що це закриє двері суддів для бідних верств населення. Також вводяться штрафи. За невчасно подані документи штраф може сягати від 3000 до 32, за порушення норм до 160 тисяч. Стосовно необмеженої влади суддів, які вони отримають з прийняттям реформи, тобто вони зможуть вирішувати, закрите засідання чи відкрите, вони зможуть вирішувати, чи робити фото-відеофіксацію, чи приймати ті докази, чи не приймати. Депутати хочуть внести правки. Поки що жодна з правок не була прийнята і наразі засідання триває. Олександра. Дякую, Наталко. Наталія Білогурова продовжує стежити за роботою парламенту. Пікет у білих халатах. Понад 1000 медпрацівників вийшли на попереджувальну акцію протесту до будівель Верховної Ради та Кабміну. Люди висловлюють невдоволення реформою системи охорони здоров'я. Активісти наполягають, що вона безсистемна і економічно необґрунтована. Серед іншого вимагають виплати боргів із заробітної плати, а також підвищення зарплат медикам до європейського рівня. Ця реформа теж вона нікуди заведе. Це треба спочатку дати все. Медичне обладнання, фінансування, все. А як у нас гола лікарня, яка ж та реформа буде? Що це буде за реформа? Бензину нема, хліба нема, нічого немає. Достатнє фінансування галузі охорони здоров'я, реформа охорони здоров'я в законодавчому полі з дотриманням Конституції. Мильні бульбашки під будівлею апеляційного суду. Вони символізують 227 мільйонів гривень, які Україна викидає на вітер. ВІЛ-позитивні пацієнти вимагали у суддів направити на експертизу патенти компанії, яка продає препарат Алувія за 61 долар, тоді як його можна купувати лише за 18. Люди пояснюють, патенти видані з порушенням законодавства, так звані вічнозелені, і встановлюють монополію на дорогий препарат. Відміна цього патенту дозволить Україні закупати дешевші медикаменти і лікувати більше людей из ВИЛ. Мы начали протестовать этот патент, потому что данный патент и то
та ціна, яку производитель ставить в нашій країні, вона ужасно дорогая по відношенню к генерическим препаратам и по відношенню ценам в других странах. Нормальная хорошая экспертиза установит, что патент не новый, препарат не инновационный, его давно применяют. Он хорош, он неплох, но он не может стоить этих денег. Государство в результате монополии, которая обеспечена патентом, переплачивает за препарат. Мы провели переговоры с фармкомпанией с просьбой снизить цену. Фармкомпания отказала. В результате этого мы решили обратиться в суд для того, чтобы отменить их монополию на препарат путем признания патентов недействительными. За безпекою в урядовому кварталі стежить 3,5 тисячі правоохоронців. Як повідомив начальник головного управління Нацполіції Києва Андрій Крищенко, на вулицях міста збільшили кількість піших патрулів, чергують кінологи та вибухотехніки. Біля Верховної Ради, на вулиці Грушевського, з боку вулиці Липської та Садової, на вулиці Шовковичній, з боку вулиці Інститутської та на площі Конституції встановили рамки металошукачі. Також правоохоронці проводять поверхневі перевірки. За словами очільника столичної поліції, сьогодні у масових акціях біля будівлі парламенту та Національного банку візьмуть участь близько 7 тисяч осіб. Рух транспорту вулицями Грушевського та Інститутській наразі обмежено. У Києві близько другої ночі невідомі в балаклавах розстріляли чоловіка. Сталося це в гаражному кооперативі на вулиці Затишній у Дарницькому районі. До гаражу, який орендував потерпілий, увірвалися п'ятеро невідомих у балаклавах. Без пояснень почали кричати та бити чоловіка. Коли він схопив ніж та молоток, аби оборонятися, один із злочинців почав стріляти із травматичного пістолета. Після скоєного нападники втекли. 41-річний постраждалий сам викликав швидку і поліцію. Із пораненням руки, ноги та грудей чоловіка ушпиталили. Наразі тривають оперативно-розшукові заходи, відкрито кримінальне провадження. Зловмисникам загрожує до 7 років за ґратами. На Московському мосту у Києві деформувався шов на вантовій металевій прогоновій будові. Як повідомляє прес-служба «Київавтодору», наразі тривають аварійно-відновлювальні роботи. У напрямку Троєщини рух мостом обмежено до однієї смуги. Завершити ремонт планують до 6 вечора. Зазначу, що прогонова будова – це найважливіша частина переправи. Ця конструкція приймає навантаження від елементів мостового полотна та передає її на опори мосту. Аби уникнути аварійних ситуацій, у Києві обстежать руслові опори 8 мостів через Дніпро. Про це йдеться у відповідному розпорядженні КМДА. Зокрема, перевірятимуть Московський, міст метро, імені Патона, Південний, міст на вході в гавань, парковий пішохідний міст на Труханів острів та автодорожню частину мосту залізнично-автомобільного мостового переходу. За словами заступника голови КМДА Олександра Спасибка, за результатами перевірки проведуть укріплення мостів. Роботи виконуватимуть коштом столичного бюджету. Ще одне судно з африканським вугіллям прибуло до України. Про це повідомляє держпідприємство «Морський торговельний порт Южний». «Балкер» доставив 80 тисяч тонн антрациту для українських ТЕС. Це вже п'яте судно з вугіллями з Південно-Африканської республіки, яке прибуло до нашої країни з початку року. Загалом в порту Южний було розвантажено 225 тисяч тонн енергетичного вугілля. До України масово прибувають паломники-хасиди на святкування іудейського Нового року. Рош Гашана на території нашої держави цьогоріч планують відзначити близько 40 тисяч прочан. Аби пришвидшити оформлення та не створювати незручностей іншим пасажирам, прикордонники збільшили кількість нарядів. Також додано групу військовослужбовців мобільного прикордонного підрозділу у пунктах пропуску Бориспіль та Жуляни. Наразі на святкування єврейського Нового року в Умань вже приїхали майже 22 тисячі паломників-хасидів із 12 країн світу. Нагадаю, культові заходи на могилі цадика Нахмана та у приміщенні синагоги триватимуть з 20 до 22 вересня. За безпекою громадян у місті цілодобово стежать понад 500 поліцейських. На цю годину в мене все. Більше новин не пропустіть о 15:00. Я ж прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе і до зустрічі.